Старенькі були. Навряд чи знайдеться людина, яка б не відчувала перепадів настрою, життєвого тонусу та працездатності впродовж дня чи тижня. Учені вже давно довели, що люди живуть за власними біоритмами. Уміння правильно їх визначати дозволяє досягти успіху та правильно розподілити свої сили. Натомість, якщо ви працюєте всупереч своєму біологічному годиннику, можна здобути навіть хронічні хвороби. Як навчитися розподіляти свої біоритми, розкажемо далі. Людський організм – наче складний, злагоджений механізм, налаштований у певному режимі. Причому режими для кожного визначено власні. Одні люди активні і мають підвищену працездатність зранку, інші продуктивніше працюють по обіді. Однак виявляється, що наші біологічні ритми з віком можуть змінюватися. Кожна людина є індивідуальна. От візьмемо дітей. Для тінейджерів 12, 16, 17 років у всьому світі є величезна потреба, чим довше ходить, чи далі не лягати. Зате всі вони хочуть вранці довго спати. Недавно я розмовляв із педіатром із Америки, та там навіть в Штаті вони провели, не вони, батьки, провели таке анкетування, щоб дозволити підліткам приходити на одну годину пізніше на перший урок. Ну, це називається самоврядування. Тобто є біоритми, а є ми, якими під ті біоритми нібито співвідносимось. Загалом за типами біоритмів людей ділять на три групи. Жайворонки – ті, хто рано прокидається, всі справи намагаються зробити зранку. Таких людей, за дослідженням вчених, майже 30%. Сови, які полюбляють засиджуватись до пізньої ночі, а пік їх активності доводиться на вечірній час. Таких майже 20%. І решта – голуби. Люди, які можуть прокинутися або лягати спати коли завгодно. Але впродовж дня є певні години, коли вони втрачають свою активність і потребують негайного відпочинку. Важливо знати свій біоритм і по можливості не наїжджати на нього, не намагатися його виправити методом такого, знаєте, насильницьким. Краще спробувати адаптувати себе до того оточення. І коли я планую свій день, то краще мені планувати, що я більш інтенсивно навантажував той період, коли в мене є підйом. А це дуже просто робиться. Бажання, скільки я швидко можу зробити, як мені це хочеться робити, особливо як мені хочеться, якщо є бажання. Тому що коли людина не справляється, то в неї виробляється такий механізм, який називається апатичності, тобто не дуже хочеться. І ми намагаємося всякими способами шукати причину, чому б це не зробити. Хто допоможе, це близькі люди. Вони бачать мене і вони можуть мені допомогти. Наші внутрішні органи, виявляється, також мають свої години роботи. І майже для всіх вони однакові. Приміром, серце в день б'ється частіше, ніж вночі. Температура тіла приблизно о 3-й ранку спадає до мінімального рівня, а ввечері вона підвищується. Артеріальний тиск теж протягом доби змінюється. Тому і рекомендують лікарі все-таки відпочивати вночі, бо це найсприятливіший час для сну та відновлення сил. Але зауважують, не головне тривалість, важлива якість сну. Для здоров'я 8-10 годин як мінімум, а для дорослих 4-6 годин. 4-6-8, 8 то рідко хто спить, хто на роботу не ходить. 6 годин цілком достатньо, якщо людина повноцінно спить, то абсолютно проблеми немає. Важливо, як ми йдемо до сну, з якими досягненнями. І через те перед сном ми повинні мати позитивні емоції від своїх близьків, від самого себе, просто себе прекрасно похвалити. І це непогано. А взагалі сон дуже важливий, така фаза REM-сну, тобто фаза швидкого сну. Вона чим характеризується? Очки бігають, повіки так дрібно тремтять. І є таке навіть трошечки, якби тоді сновидіння сняться. І це нормально. Завдяки цьому наш весь той багаж, що на день склався, він по комірках розходиться. І якщо ми спимо без цього сну, то сон не дає радості. Людям, які на вимогу професії змушені працювати вночі, лікарі радять після 40 прислухатися до власного організму. І якщо є проблеми з серцебиттям, тиском чи терморегуляцією, уникати нічних змін. Бо зароблене доведеться потратити на ліки. І головне – любіть себе. Не намагайтеся силоміць змусити тіло підкорятися загальноприйнятим графікам, правилам чи системам. Хоча, чесно кажучи, в урбанізованому суспільстві це зробити важко.
Часті застуди та нежить у дітей можуть провокувати чимало неприємностей, серед яких і аденоїди. З такою проблемою стикалося чимало батьків, і кожен з них може розповісти про методи лікування або профілактики. Втім, здається, що без винятку усім татусям та матусям краще почути думку кваліфікованого експерта. Зі скаргами на порушене носове дихання та часті застуди до лікаря-отоларинголога щодня приводять по кілька маленьких пацієнтів. У багатьох випадках причина саме в аденоїдах. Власне, вони є у всіх діток від народження і виконують захисну функцію. Але під час хвороби можуть збільшуватися і перешкоджати повноцінному диханню. Аденоїди – це розростання лімфоїдної тканини в носоглотці, тобто на межі носа і рота. Звідси виникає цілий ряд проблем в дитячому організмі. Від затрудненого носового дихання, тобто ніс перекривається цими аденоїдами з сторони носоглотки, утруднюється або блокується знову ж носове дихання, дитина змушена дихати ротом, яке дихання ротом не є фізіологічним, тому що ніс втрачає багато своїх функцій. Функції носа – це зволоження повітря, очищення повітря, зігрівання повітря. Тобто це все виключається, і холодне неочищене повітря потрапляє в рот, дитина дихає ротом, відповідно простужує, чи як-то виникає запалення і тих самих піднебінних мигдаликів, виникає запалення вуха. Крім частих отитів, аденоїди можуть бути причиною глуховатості та часткової втрати слуху, кажуть лікарі, а ще провокувати інші запальні процеси. У таких випадках ці гіпертрофовані мигдалини доводиться видаляти. Втім, якщо вчасно почати лікування, можна доволі просто позбутися цієї неприємності. Та всі рекомендації щодо лікування повинен давати лише лікар. Рекомендується, є такі безпосередні чи прямі покази для того, щоб видаляти аденоїди. Це нічні зупинки, дитина хропе з аденоїдами вночі, і бувають затримки дихання. Отакі зупинки дихання, які дуже неприємно діють на психологію як батьків, так і дитини. Доволі страшний такий симптом. Зупинки нічного дихання, нічне апноє, це є показом для видалення аденоїдів, якщо аденоїди збільшені. Друге – це зниження слуху, яке теж практично лікується тільки оперативним шляхом при видаленні аденоїдів. Відновлюється функція слухових труб. Консервативне лікування мало ефективне. Настійно рекомендував би видаляти аденоїди там, де це потрібно. Найчастіше аденоїди лікують діткам 3-4 років. Лікарі пояснюють, що в цьому віці малюки починають відвідувати дитсадок. У гурті часто заражаються вірусними інфекціями, які і провокують подібні ускладнення. Буває достатньо таких багато випадків, що батьки відмовляються при показах до оперативного втручання, батьки відмовляються від оперативного лікування. Все, як то кажуть, залишається в руках батьків, залишається на совісті батьків, тому що хронічні запалення придаткових пазух носа в майбутньому, зниження слуху, стійке зниження слуху, глухота, приглуховатість – це все наслідок нелікованих аденоїдів. Аденоїдний вираз обличчя, тобто коли видовжується обличчя, напіввідкритий ротик, сопельки, весь час. Це все наслідок оцих нелікованих чи пізно лікованих аденоїдів. Медики зазначають, що після операції всі ускладнення зникають самостійно, і дуже рідко аденоїди можуть з'явитися у дитини знову, оскільки у віці 12-13 років вони атрофуються і зазвичай дорослих уже не турбують. Головний біль є одним із найпоширеніших симптомів, який може сигналізувати про чимало проблем – від звичайнісінької втоми чи голоду до серйозних захворювань, які потребують негайного лікування. Що робити, якщо біль з'явився після тривалої сидячої роботи в офісі? Дуже часто причиною такого симптому є остеохондроз шийно-грудного відділу хребта або тривале напруження м'язів плечового поясу. Як подолати головний біль за допомогою масажу – розкажемо далі. Лікувальний масаж є дуже ефективним при різноманітних захворюваннях, травмах та больових відчуттях. Так звана комірцева зона – одна з найважливіших на тілі людини. Адже саме тут, за свідченням знавців, знаходяться численні точки, що відповідають за хороше самопочуття організму. Від стану м'язів шиї залежить кровопостачання головного мозку. Тому часто масаж шийно-комірцевої зони називають антистрес-масажем. На робочому місці, а якщо у вас заболіла голова або затерпли руки, чи виникли болі в шиї, так, ми можемо допомогти людині, провівши масаж воротникової зони. Це проводиться приблизно слідуючим чином. Спочатку проводимо розтираючими рухами по шиї,
Головна функція масажу – розігріти та розім'яти напружений м'яз, зняти больові відчуття. Зробити це можна і самостійно, дотримуючись певних правил та послідовності. Якщо у вас виникли рухи потрібно робити плавно, без зусилля і без ривків, але з максимальною амплітудою. І ще є одна така цікава вправа, яку можна використовувати, це старатися писати цифри або літери кончиком носа. Але також їх треба робити з максимальною амплітудою, але дуже повільно. А ось ще один цікавий рецепт боротьби з мігренню, який застосовували наші прабабусі. Якщо головний біль прогресує, слід розчісувати волосся дерев'яним гребінцем протягом 10-15 хвилин. Такий ефективний масаж шкіри голови допомагає налагодити кровообіг і сприяє зниженню больових відчуттів. Поділилися масажисти з нами ще одним способом вгамувати головний біль. Знайдіть точку між великим і вказівним пальцем лівої руки. Великим пальцем правої руки натискайте на оцю точку до відчуття легкого болю. Натискати треба ритмічно 10 разів. Кажуть, що за кілька хвилин біль має вщухнути. Спробуйте при нагоді. А краще, нехай наші поради вам не знадобляться. Будьте здорові!